Сьогодні у мене на обзорі конверти 300 років з дня обрання Павла Полободка наказним гетьманом. Біля Катерининської церкви у Чернігові 4 липня 2022 року погасили марки спеціальним штемпелем. Зробили це до 300-річчя від дня, коли Павло Полободок став наказним гетьманом. Як розповіла директорка Черніговської філії Укрпочти Олена Дорошенко, зазвичай у них є затверджений на кілька років тематичний план спеціального випуску марок. Цьогоріч його скасували через російське вторгнення. Попри це, Черніговська Укрпочта разом з історичним музеєм вирішили, що не можуть пропустити таку подію, як ювілей обрання гетьмана. Дякую за лайк та підписку. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!